Щодо питання, чому цим питанням не займаються представники церкви, чому не роблять офіційних заяв чи спростувань, чи часто так роблять у церковних структурах, продають і крадуть. Дорогі браття і сестри, я не церква. Я вірянка, а тому такі питання не до мене. Справді, за 4 роки Православна Церква України, раніше Українська Автокефальна Православна Церква, нічого не зробили, аби повернути майно, жодної реальної дії, спрямованої на повернення майна власнику, тобто Тернопільській єпархії Української Автокефальної Православної Церкви. Зате такі як Макарій, Тихон, Мстислав всіма силами встромляють палки в колеса, залучають будь-які зв'язки і активи, щоб справа, яку я контролюю, розвалилась. Чому? Та тому, що ніхто з них не хоче зняти клобок і рясу і попрямувати прямісінько до в'язниці. Тут тепер питання не в тому, було чи ні. Тут справа тхне конкретно позбавленням волі. Митрополит Макарій каже, що я ганьблю авторитет церкви. Тож продав по шматкам церкву митрополит Макарій, а я її ганьблю. Хапнув 2 мільйони, ще не такої заспіваєш. Розумію, що він не розраховував, що про його подвиг дізнається вся Україна і буде збуджено кілька кримінальних справ. Утім, про це потрібно було думати раніше, коли ти брав гроші і їх витрачав. Отже, як назвати таких запроданців? Ваше блаженство чи ваше високопреосвященство? От скажіть ви мені, люди, як? Такі владики, як на мене, не варті поваги, тому що вони спекулюють іменем нашої церкви. Одна жіночка зі Львова написала мені, що вона дуже поважає митрополита Макарія, що він хороший, що це все неправда і воювати з владикою – гріх. Пані Людмила, ви думаєте, що мені серце не крається від болю? Уявіть собі таку ситуацію. У вас є приватний будинок, земля, садочок. І на якесь з великих церковних свят ви запросили улюбленого митрополита Макарія. Накрили стіл, запросили гостей. А за рік-два дізнаєтесь, що його блаженство закортіло продати ваше майно. Бо йому зробили таку пропозицію, від яких у нього ноги підкосило і затряслись архієрейські рученьки. Тож він, недовго думаючи, благословляє аферу. А тепер ви руками ходите по правоохоронним органам, до прокуратури, пишете листи, заяви. І насправді ви нічого не доведете. Чому? Та тому, що продав хату вашу сам предстоятель церкви. А у нас таких не чіпають. Бо воно що? Правильно, недоторкане. І тоді б я подивилась на вас, на ваших дітей, онуків, і, власне, щоб ви мені написали листі про митрополита Макарія Малетича, якщо б така трагедія сталася у вашій сім'ї. А по-вашому, якщо церковне, то воно нічиє. Нехай розкрадають, нехай розпродують. Якщо зважати на правила та статут церкви, то саме предстоятель та єпархіальний архієрей повинні відстоювати інтереси церкви. Але коли цей предстоятель
і цей же правлячий архієрей самі злочинці. І своїми ж руками знекровлюють нашу церкву. То хто тоді, по-вашому, повинен захистити інтереси нашої церкви? Особисто я вважаю, що віряни, прості люди, такі як ви, як я, ті, кому не байдужа доля нашої української церкви. На жаль, через обов'язки, що я виконую як голова фонду, я володію інформацією, яку навіть оприлюднити лячно. Настільки окремі архієреї утотожнили себе Господу Богу. Хтось же повинен поставити цих знахабнілих людей на місце. Якщо їм не може дати раду блаженніший Епіфаній, предстоятель Православної Церкви України, через невідомі мені причини, то раду цим псевдоієрархам дамо ми. Ми поставимо їх у такі рамки, що не реагувати вже буде неможливо, бо відреагують прості люди, ми, віряни.